Ось так Ірину і Ванюшу перші після численних операцій вивозять на прогулянку. Дівчину медика доставили до лікарні імені Мечникова з-під Авдіївки. Вона втратила обидві ноги і отримала поранення правого ока, підірвавшись на фугасі. Наразі лікарі обіцяють поставити дівчину на ноги найближчим часом. Вже будемо готувати все під протези і сподіватися, що буквально вже через півгода будемо по лікарні Мечникова бігати собственними ножками. Лютик, як її називають бойові побратими, щиро радіє літньому сонечку на свіжому повітрі. Проте відпочивати дівчина не збирається. Чого ви найбільше хочете? Ходити, бігати, працювати. Рада, що вже нарешті перша прогулянка, що стала з ліжка. Прекрасна погода на дворі, прекрасні люди навколо. Хочеться всім подякувати, хто підтримує, бо це насправді дуже-дуже важливо для кожного. Підтримують Ірину із-за кордону. Подарунок, стяг із побажаннями швидкого одужання дівчині надіслала канадська діаспора. Іринка, Канада з тобою. Це особисто для тебе, тільки про тебе все. Ну, вони там ще перевели там на рахунок щось, там написано. Такий подарунок для тебе, повісимо. Дякую. Її називають незламною та переможною. Лікарі вважають Лютика символом одужання та повернення до життя. Сила волі у нас прекрасна, все остальное для этого есть. Немножко наберемся сил, переведем в общую службу, и там она будет участвовать в помощи раненым своим присутствием. Перша прогулянка триває недовго, проте лікарі обіцяють, відтепер такі сонячні ванни на свіжому повітрі стануть регулярними. Найстрашніше для Ірини вже лишилось позаду, а попереду – одужання та робота, про яку дівчина мріє. Буде надавати українським воякам психологічну допомогу. Анна Єлизавета Мельниченко, Володимир Позняк, новини 9 каналу.